Драматичний порятунок на воді. У Великій Британії берегова охорона допомогла дістатися із затопленого авто жінці. Інцидент стався у графстві Камбрія на півночі Англії. Через приплив залило берегову лінію, і автомобіль британки повністю занурився у воду. Коли човен рятувальників наблизився до жінки, вона вже стояла на даху машини. Постраждалу з переохолодженням доправили до лікарні.